З еквадорської в'язниці зник найнебезпечніший злочинець країни – лідер банди, яку підозрюють у вбивстві кандидата на посаду президента країни. На його пошуки кинули сотні поліцейських і навіть військових. І оголосили надзвичайний стан на 2 місяці. Ще пак мова йде про одіозного мафіозі Адольфо Масіаса Вільямара на прізвисько Фіто. Він сидів у в'язниці вже 12 років і при цьому продовжував очолювати могутню мафіозну групу «Лос Чонерос» – люди з міста Чоне. А зник мафіозі за дуже дивних обставин – із камери, яка мала б посилено охоронятися. Адже розташована в тій частині в'язниці в місті Гуаякіль, яку повинні особливо ретельно охороняти. Президент Еквадору Даніель Набоа переконаний, що надзвичайний стан на 60 днів, який передбачає тимчасову заборону на громадські збори і комендантську годину, дозволить військовим та поліції взяти під прямий контроль в'язниці країни. Я видав чіткі та точні вказівки командуванню військ та поліції для втручання в контроль над в'язницями. Я тільки що підписав указ про надзвичайний стан, щоб Збройні Сили мали повну політичну та правову підтримку у своїх діях. Я прошу про підтримку громадян, адже це наша спільна боротьба. Ми переживаємо період змін. Еквадорська поліція пояснює, відсутність Фіто у камері виявили у неділю. Його шукали по всій частині в'язниці, яку посилено охороняють, але не знайшли. Навіть досі не зрозуміло, чи втік Фіто, чи ховається десь на території великого комплексу в'язниці. Та й коли саме Фіто зник з камери, поліція також достеменно не знає. Минулого серпня Фіто перевели в іншу в'язницю комплексу. А сталося це після того, як Масіас навіть за град погрожував вбивством кандидату в президенти Фернандо Вільявісенсіо. Ймовірно, через те, що той виступав проти наркокартелів Еквадору. Зрештою, 9 серпня політика, який мав високі шанси виграти вибори, вбили. Саме після цього лідера Лос Чонерос перевели із в'язниці Гуаякіле, де його утримували з 2011 року, до невеликої в'язниці суворого режиму Ларока, як вважалося, більш безпечної. Щоб це реалізувати, задіяли кілька тисяч добре озброєних поліцейських та військових. Та зрештою, після апеляції злочинця перевели назад до в'язниці, яку фактично контролює його ж банда, із якої він таки зник. Важливо, що Фіто вже тікав звідси у 2013 році. Разом із 17 в'язнями він вирвався з Ларока і на човнах переплив річку, яка омивала в'язницю. Та за 4 місяці Фіто разом із братом, також членом Лос Чонерос, зловили в будинку їхньої матері в місті Манта.